17 лютого свій день народження відсвяткувала Наталія Михайлівна Шоляк із села Волосянка на Березнянщині. Відсвяткувала у колі рідних разом із коханим чоловіком і найдорожчими донечками Ангелінкою та Альбіночкою. Звучали гарні тости і побажання. Мабуть, було серед них і особливе, щоб кожна справа, за яку береться іменинниця, приносила задоволення і достаток. І тоді не треба було б ходити далекими і нелегкими заробітчанськими дорогами. То дай же Боже, щоб воно якнайшвидше збулося, і її чесноти, ніжної дружини, гарної мами і вправної господині були затребувані тут, на рідній землі, зичить коханій Наталії чоловік Петро. Нехай дорога його половинка залишається такою ж красивою, доброю, веселою і усміхненою, не дивлячись ні на які випробування долі. До цих побажань Петро разом з донечками додає наступні поетичні рядки. З днем народження тебе ми вітаємо і бажаємо на всі літа будь такою, як ми тебе знаємо. Проста, ніжна і всім дорога. Хай і щастя, і сонце вітрила мчать твій човен до тої землі, де панує лиш радості сила, де збуваються мрії усі. Зі святом!